Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Он, дивись, смердюк човгає. Опана! Він що, думає, що він безсмертний? Ану, пішли. Пішли. Вставай, гівнюк! Я ж тобі казав, тут не ходи! Ну що ти лігнеш? Харе, Серега, харе! Бо він зараз обмочиться, буде ще більше смердіть. Та від нього і так смердить. Пішли. Що ви робите? Приберіть негайно! Що ви робите? Босячня чортова! Зовсім озвіріли вже! Що, дільничого викликати? Не роби! Сергій, ти як? Та все нормально, сестрич. Ну я ж тобі 100 разів казала, не чіпайте того психа! Два бугаї на одного малого! Ой, господи! Пожежа! Що ж це робиться? Ой! Гараж! Леню! Викликай пожежну, Леню! Ці пожежники, вони не встигнуть приїхати, бери мішки! А, чорт, забирай! Що ви, ідіоти? Ворота підпали! Ой, чорт! Ой! Фу! Фу! Леню, подивись, що там всередині. Обережно, Леню, обережно. Люда, викликай міліцію! Йо-моё! Міліцію викликай швидко! У суботу ввечері Леонід і Людмила Чубирко стали свідками підпалу. Горіли ворота сусіднього гаража. Леонід загасив вогонь і зайшов усередину, щоб перевірити, чи є там хтось. В гаражі він знайшов труп його власника – 18-річного студента ФЗУ номер 6 Сергія Богомолова. Леонід викликав міліцію і разом з дружиною дочекався приїзду слідчо-оперативної групи на чолі зі слідчим прокуратури Ніною Сотниковою. Добрий вечір, Ніна Захарівна. Що тут у нас? Смерть настала. Судмедексперт Султанов припустив, знаряддям убивства може бути молоток, обух сокири, чавунна праска. Будь-що. Знаряддя не знайшли. Та, дворів, гаражів тут багато, молотки, праски є будь-де. Але щоб слідами... Так. Підпалювач недосвідчений. Але знаряддя вбивства не залишив. Аерофлот. Сувенірні сірники. Це вже цікаво. Плоскі так звані жилетні сірники або сірники-книжки винайшли в 1892 році в США. Звідти вони потрапили у Європу і стали доволі популярними. Пластина складалася з тонкого нарізаного не до краю картону з нанесеною на нього запалювальною масою. Обкладинку книжки прикрашали зображенням інформаційного характеру. Під час Великої вітчизняної війни сірникові книжечки виготовляли у блокадному Ленінграді. Їх випускали виробничі артілі в підсобних цехах ленінградських заводів. На кожній упаковці зображення з патріотичним закликом «Вистояти і перемогти ворогів». Блокадні плоскі сірники – це документальне свідоцтво героїчної оборони Ленінграда. Після закінчення війни виготовлення сірників книжок налагодила Балабанівська експериментальна фабрика.
У мирний час на обкладинках продукції почали розміщувати рекламу з закликами «Зберігайте гроші в ощадній касі», «Літайте літаками Аерофлоту» або «Пийте мінеральні води Кавказу». Відбитків, на жаль, немає. Ліночка, головне, що це речдок. А у кожного речдоку обов'язково є свій власник. Це точно. Молодець. Міша, що у нас тут? Це сусід наш, Серега. Раніше це був гараж його баті. Угу. А батько його спився. І минулого року помер від цирозу печінки. Ясно. Ви бачили підпалювача? Ні. Може, ми б його і побачили, якби приїхали трохи раніше. Я 5 років був інспектором пожежної охорони і з'ясував, що пожежа почалась десь за хвилину-дві до нашого приїзду. А хіба це підпал, це так, хуліганська пакість. А чого ви так думаєте? Ну, сам подумай. Дивись, ворота побризкали керосином, використали цілу пляшку. А це і справді дивно. Адже вбивця міг приховати свої сліди. Ну, просто вбивця недосвідчений, зробив все спонтанно. Я пам'ятаю, в 49-му ми на Деміївці одного стролера ловили. Знаєте, що він зробив? Полив себе керосином. Чирк! Не горить! І що це було? Підробка. А звідки ви знаєте? Я цю історію разів вже 100 чула. І ще одне. Там в кишені брюк знайшли 94 рублі, 72 копійки. Ого, і вбивця їх не забрав. Що ж це за хлопець? Сереж! Стійте тут, Сережа. Вам туди не можна, це місце злочину. Сережа, братику мій, я ж тобі клетки не крутила. Міша. Сережа. Сережа. Це сестра його. Вони живуть разом. Вибачте, будь ласка, ви говорили, що Серегу вдарили молотком або праскою? Я казав, тупим металевим предметом. У вас є що сказати? Так, є. Ми вчора з дружиною бачили таку картину. Ми повертались з магазину. Леонід розповів про конфлікт між Сергієм, його другом Андрієм і хлопцем, якого вони завжди задирали, Русланом Корякіним. Ці проходи йому не давали. А вчора він не стерпів і давай їх молотити. Що ви робите? Прибігіть негайно! Що ви робите? Босячня чортова! Зовсім озвіріли вже! Що, дільничого викликати? Не роби! Сергій, ти як? Та все нормально, сестрич. Ну я ж тобі 100 разів казала, не чіпай ти того психа! 2 бугаї на одного малого! Якби я вчасно не забрав у нього молоток, він би наробив біди. Ясно. Був конфлікт. А цей вбитий, який він був? Забіяка? Не те слово. Вулична шпана. Хуліган. Сергія Богомолова та Андрія Тихоновича боявся увесь район. Найбільше страждав Руслан Корякін. Хлопець із малозабезпеченої сім'ї. Мати з дитинства інвалід через слабкозорість, працювала двірником. Батько – каліка, який на виробництві втратив обидві ноги. Постійно пив. Другорічник Руслан ледве закінчував школу. А нерозлучні друзі Андрій та Сергій постійно знущалися зі слабкого підлітка, бо він не міг дати їм здачі. Словом, довели хлопця. Видно, не витримав хлопець. Образ, ганьби, принижень. А де він живе? Я покажу, ходімо. Так, закінчуйте тут. Іду! Що це таке посеред ночі? Хто там? Міліція, відчиняйте. Руслан вдома? Так. Де він? Спить на кухні. Русик, іди сюди, до тебе з міліції прийшли. Ой! Руслану вдалося втекти через вікно. Квартира була на першому поверсі. Це його пальто. Рукав верхнього одягу Руслана тхнув керосином. Я забираю пальто. Стій, дурак! Стій, стріляти буду! Ні, ні за що. Та заспокойся ти. Що доходяга?
мало каші з'їв. Я її ненавиджу. Давай. У палаючому гаражі виявлено труп власника, 18-річного студента ФЗУ номер 6 Сергія Богомолова. Знаряддям вбивства, за словами експерта, став тупий металевий предмет. Все вказувало на те, що вбивця був недосвідченим злочинцем. У гаражі виявили сірники, книжку «Аерофлот» та сліди керосину. У кишені вбитого лежало майже 95 карбованців. Про Богомолова говорили як про неприємну конфліктну людину хулігана. Він часто в'язувався у бійки, ображав слабших. Свідки згадали, що напередодні своєї смерті Сергій разом із приятелем напали на Руслана Корякіна, хлопця із малозабезпеченої сім'ї. Знущалися з нього. Але Руслан дав хуліганам відсіч, вдарив Сергія молотком. Хлопця затримали. Ти розумієш, що на тебе чекає? Розумію. Так давай! Та я вже більше не міг цього терпіти. Руслан з острахом виходив з будинку. Дивився в різні боки, коли заходив у під'їзд. Так чого ж ти не сказав про це дільничу? Я казав. Дільничний порадив Руслану піти на секцію боксу. Мене там вдарили в ніс. Я знепритомнів. Мамка мене тут більше не пустила. Отже, на боксі ти не притомнюєш, а людей з легкістю вбиваєш молотком. Я нікого не вбивав. А що ж було в суботу в день? Ти не розгубився. Вдарив Сергія молотком в плече. А потім ти зрозумів, що хлопці цього тобі не забудуть. Ти знав, що вони захочуть тобі помститися. І вирішив вбити. Ти забив Сергія до смерті, потім запалив гараж, щоб приховати сліди злочину. Та ви що? Я ж не знав, що там хтось є. Я облив красним тільки ворота, а гараж не встиг. А що ж тобі завадило? Я подумав, що в кущах сидить великий собака. Я в кущі зашуміли, я і зразу побіг. Мене собаки вже кусали, я й зараз їх боюся. 40 уколів у живіт. Усе вказує на тебе. Добре. Так ми каші не зваримо. Іди. Посидь і подумай. Ставай. Сержант! Свята простота. А який спритний. Так отож. У квартирі Корякіних провели обшук. Знаряддя вбивства, крові на одязі та інших слідів злочину там не було. Звичайно, Руслан міг все ретельно сховати, але хлопець не справляв враження обачної людини. Найімовірніше, Руслан викинув молоток і лишалося його тільки знайти. Невдовзі були готові результати експертизи. Криміналіст у своєму звіті вказувала, відбитки на порожній пляшці від керосину належать Руслану Корякіну. Слідчі вирішила оглянути місце вбивства вдень, а ще допитати сестру убитого. Поки сищики оглядали гараж і прилеглу до нього територію, до них підійшла сестра вбитого Юлія. У кого був на нього зуб? А що, хіба це не Руслан? Ми розглядаємо всі версії. Я ж просила Сережу, благала його. Сестра розповіла, Сергій завжди з кимось бився, як потрапляв у неприємні ситуації. Випивав. Як і наш батько. А про погрози ви краще спитайте у друга Сергія, Андрія. Я саме звідти. Андрія вдома немає. Мати сказала, що вони з батьком на риболовлі. Ясно. Юля, в кишені брюк вашого брата ми знайшли 94 рублі з копійками. Ви впевнені? Дивно. Юля здивувалася, у них ніколи не було такої суми. Вона, як диспетчер трамвайного депо, отримувала ледь більше 80 рублів. Юля, ми повинні оглянути кімнату вашого брата. Ходім. Дочиняй. А ви недавно прибирали в кімнаті, так?
А я просто поклала речі на свої місця. У Сережі завжди такий розгардіяж. А він загинув, і я подумала, будуть люди приходити, а тут все шкереберть. Юля, а що тут було? Ой, картина, як я могла не побачити її. Яка картина? Дорогоцінний кавун. Це дідова. Вони з бабусею розлучилися, коли батько був ще зовсім малою дитиною. А мій дід, він вчений. Дід Сергія та Юлі був видатним вченим селекціонером у галузі баштанних культур – Матвій Лукич Богомолов. Ми давно не спілкуємось з ним. Чому? У тата був з ним якийсь давній конфлікт. Конфлікт був? Так. А ця картина, вона цінна чи… Чесно, я не пам'ятаю. Написана олійними фарбами, підпис «О, Дайнека». Дайнек? Не знаю такого. Не варто пишатися цим, Міша. Художник Дайнека – це класик за життя. Радянський живописець-монументаліст, графік Олександр Олександрович Дайнека – один з родоначальників соцреалізму у мистецтві. Автор культових полотен «Оборона Севастополя», «Стахановці», «Фізкультурниця». У своїх картинах оспівував працю, спорт, здоров'я. У 1936 році на радянських екранах з'явився фільм «Цирк» режисера Григорія Олександрова. У фіналі – урочиста хода щасливих людей у білому одязі, які співали пісню «Широка страна моя родная». Через рік після прем'єри кінокартини Олександр Дейнека фактично повторив цей кадр у своєму монументальному панно «Стахановці». Дейнека майстерно малював пейзажі, портрети, натюрморти. Він був шанованим і плідним художником, творчість якого високо цінували вже за життя. Більшість картин одразу купували для музеїв, але деякі з них потрапляли і у приватні колекції. Може, у вас є фотографія цієї картини? Та що ви? У нас і фотоапарата ніколи не було. Не те, що. Зрозуміло. Ходімо. Проводжайте нас. Пішли, Міш. Ходімте. Дуже дивно. Картина зникла, а у кишені майже 100 рублів. Може, загиблий її продав? Може, і так. Світ мистецтва – небезпечне заняття. Що ж він таке наробив? Здрастуйте. Коли ви відпустите мого сина? Що значить коли? У нас ведеться слідство. А чого ви його арештували? Краще арештуйте дружка вбитого. Я сама бачила, вони в п'ятницю сварилися, навіть побилися. Це ви про другого хулігана? Русик прийшов і відразу все мені сказав. Я побігла відразу до них, вирішила пристрашити. Сказала, якщо ви ще раз його образите, я сама вас повбиваю. Що, досі болить? Болить. Добре тобі цей смердюк вивізав. Я тобі зараз сам вріжу. Ого. Ти гроші приніс? Приніс. А чого тільки 100? А скільки ти хотів? Ти що? Ти що? Значить, це сталося після конфлікту з Русланом. Ага, так ви його відпустите. Ми повинні перевірити ваші слова. А Русик поки що побуде у нас, як підозрюваний. До побачення. До побачення. Так, Міша, не прогав цього Андрія. Як тільки вернеться з риболовлі, одразу до мене. Вранці оперативник Михайло Пасічний пішов у ФЗУ, де вчилися Андрій і Сергій. Краще скажіть, через скільки пара почнеться? Через 7 хвилин. Нічого собі, який годинник. Угу. Новенький, тільки взяв. І одеколон. Дон Жуан Зінтерс. То що, увечері в кіно? Кіно в кіно. Добрий день. Ну що, пішли? Куди? Як куди? На кінокомедію? Прокуратуру.
Де ти був у п'ятницю ввечері? Докладно. На річці. Ми з батьком рибалили. Поїхали туди десь о 7 вечора. Андрій, у нас є свідки, які бачили, як ти сварився з Сергієм до його вбивства. Які ще свідки? Яка різниця? Розказуй. Що між вами сталося? Тиждень тому я позичив у Серьоги гроші. 200 рублів. Нащо тобі така сума? Я ходив до дівчини на день народження. Купив їй подарунок, приодягнувся трохи. Там все ж таки пристойні люди. Зі слів Андрія, він віддав Сергію тільки половину. Саме тому вони й посварилися. А звідки в Сергія такі гроші? Так це дід йому дав. Вони ж не спілкуються. Це раніше вони не спілкувалися. А зараз? Два тижні тому дід запросив до себе Юлю і Сергія. Вперше за багато років. І виявилося, що він не так вже й погано живе, і що в нього є бажання спілкуватися з онуками. Вперше за кілька років. Ну, припустимо. А де ти взяв 100 рублів? Ну, так назбирав. І батя мені дав. Ну, це ми перевіримо. А ти бачив у Сергія картину «Дорогоцінний кавун»? Картину? Угу. Де вона? Ту, що в нього на стіні. Куди вона поділась? Я не знаю. Серега мені нічого не казав. А з ким він ще сварився, окрім Руслана? Та майже з усіма, коли вип'є. Ну, коли нап'ється. Добре. Іди. Якщо ти збрехав, нарікай на себе. Матвій Лукич Богомолов. Видатний вчений, академік-селекціонер. Більше 40 років присвятив вивченню баштанних культур. У 1947 році під час роботи у Новосибірському НДІ землеробства він вивів новий сорт кавуна, стійкий до низьких температур. Цей сорт дістав назву «Топаз». У тому ж році в академмістечку в компанії вчених і знавців мистецтва Матвій Богомолов зустрівся з художником Олександром Дайнекою. Після цієї зустрічі художник намалював картину «Дорогоцінний кавун». Селекціонер отримав державну премію за новий сорт лише у 1954 році. У Богомолова не склалися стосунки з першою родиною. Він не знайшов спільної мови із сином. Селекціонер одружився вдруге, але дітей у цьому шлюбі не було. Друга дружина, спільниця та особистий референт Матвія Лукача померла у 1965 році. Вчений згадав про онуків, коли залишився зовсім один. Оперативник Пасічний пішов поговорити з Юлею, сестрою вбитого Сергія Богомолова, щоб перевірити свідчення його друга Андрія Тихоновича. Я буду сумувати за тобою. До зустрічі. Ну все, Юлечка, я побіг. Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте. Це ваш наречений? Ні, поки що. Він просто залицяється. Отже, наречений. У мене є до вас декілька запитань. Ну, ходімо. Проходьте. Дякую. Мене ось що цікавить. Гроші з кишені Сергія. Можливо, це дідусь йому дав? Я не пам'ятаю. Юля розповіла, вперше за багато років вони зустрілися з дідом у нього вдома. Мені так соромно було за Сергія, він поводився як... Да, діду, непогано ти живеш. Ой, Сергій, мені подобається твоя щирість. Ласка, цукерки. Кирило! А там ще пиріг у нас є. Що таке, Матвій Лукич? Принеси, будь ласка, подарунки. О, подарунки. Я люблю. На лиші. Ось. Тримайте. Еміль Золя, дамське щастя. Читала? Ні. Читай. Дякую, дідусь. Так. Жюль Верн, А це тобі. Читай.
Жюль Верн. Діду, ти б мені краще вудки подарував. От прочитаєш, і буде тобі вудка. О, зефір в шоколаді. З'їмо. Ви не хвилюйтесь. Книжки важкі, але Кирило відвезе. А дідусь, він просто чудовий. Щоправда, грошей він нам не давав. Це точно. А дідусь знає, що Сергія вбили? Матвій Лукич лежить в лікарні у важкому становищі. Я боюся йому говорити. Я зрозумів. Добре. Я піду. Після розмови з Юлією оперативник вирішив не гаяти часу і допитати Степана, батька Андрія Тихоновича. Доброго дня. Доброго. Ви Степан Тихонович? Так. У мене є до вас декілька питань. Ви щодо Сереги? Ваш син сказав, що заборгував йому гроші. 200 рублів. Що? Яких 200 рублів? Це я хочу вас спитати. Він сказав, що ви додали йому грошей для повернення боргу. Та нічого я йому не давав. Ми збираємо гроші на весілля старшого сина. Ну а хіба вас не цікавить, звідки у нього нові туфлі, пальто, годинник? Це ж дорогі речі. Андрій розповідав, що вони з Сергієм нібито розвантажували вагони. Значить, він вам брехав. До чого ви до нього причепились? Ви думаєте, що це він Серегу вбив? Ні, ні, ще раз ні. В п'ятницю він був зі мною. Ми рибалили. Хто це може підтвердити? Мій троюрідний брат. Ми були на дачі. Він запрошував шановних гостей, а ми куховарили. Як звуть вашого брата? Кутовий Петро Петрович. Петро Петрович Кутовий обіймав високу посаду. Він був головою експертної комісії Держплану УРСР. У нього була державна дача на березі Дніпра. У вихідні влаштовував щедрі застілля. Його фірмова юшка славилася на весь Київ. Батько і син Тихоновичі відповідали саме за цю частину столу. Сищики вирушили до Кутового. Так, Андрій і Стьопа приїхали в п'ятницю близько 8-ї години. А коли поїхали? У неділю ввечері. Їх відвіз мій водій. Чи є питання? Красиво. Ви колекціонер? На жаль. Ця пристать забирає весь вільний час, а в мене його дефіцит. А прізвище Дейника вам щось каже? Ну, що значить «щонебудь»? Він живий класик. Скоро його картини будуть любити все більше і більше. Як і дорогоцінний кавун. Так от, що вам потрібно? Ця картина у вас? Картина справді була у Кутового, але зараз її реставрували. Вона є жахливий вигляд. А як вона до вас потрапила? Картину Кутовому приніс племінник Андрій Тихонович. А ви знаєте, що власника цієї картини вбито? Он як? Ну, розумієте, коли Андрій мені її приніс, він сказав, що його другу потрібні гроші. Я дав йому 500 рублів. Чудово. Але в неї жахливий вигляд. Я такі картини, Андрійко, називаю попелюшками. Чого так? А того, що до них ставляться, як до падчерок. Замість того, щоб берегти їх, ну це ж не плакат. Тобто ви цю картину купувати не будете? Буду. Але її треба негайно реставрувати. Я дуже сподіваюся, що картину відреставрують. Це як друге життя. Є проблемка. У цієї картини є ще один власник. Сестра загиблого хлопця. І вона думає, що цю картину вкрали. Ну що ж, я спробую з нею домовитися. Ну, а цьому засранцю я вуха надеру. Ну, так воно і вийшло. Ніхто нічого не зрозумів, але всі задоволені. А
Андрій, це знов до тебе. Почекайте. Ну, привіт. Брехлива пика. Здрастуйте. Про картину збрехав. Друга нажучив. Та нікого я не жучив. Ну, тоді поїхали. Буде очна ставка зі свідком вашої бійки. Давайте краще так все розповім. Андрій зізнався, що спочатку хотів поділити гроші порівну, але тоді передумав. Поскупився. Ну, звичайно. 400 рублів – це ж краще, ніж 250. І що мені тепер робити? Андрій, ну ти йдеш на пару? Значить так. Іди на заняття, а після обіду приїдеш і викладеш все в письмовій формі. Зрозумів? Іди. Після розмови з Андрієм Пасічний пішов повідомити сестрі вбитого, що картину знайшли. Здравствуйте, Юля. Добрий день. Дідусю погіршило, я зараз їду до нього. Ми знайшли картину «Дорогоцінний кавун». Будете мати вільний час, зателефонуйте мені, я вам все детально розкажу. Добре. Пасічний побачив під заднім склом сумку з написом «Аерофлот» і відразу згадав про сувенірні сірники, знайдені на місці вбивства Сергія. У палаючому гаражі виявлено труп власника, 18-річного студента ФЗУ номер 6 Сергія Богомолова. Знаряддям вбивства, за словами експерта, став тупий металевий предмет. Все вказувало на те, що вбивця був недосвідченим злочинцем. У гаражі виявили сірники, книжку «Аерофлот» та сліди керосину. У кишені вбитого лежало майже 95 карбованців. Про Богомолова говорили як про неприємну конфліктну людину – хулігана. Під підозру потрапляє хлопець сестри вбитого – біолог Кирило Черняк. В його машині оперативник побачив сумку із написом «Аерофлот». Оперативник вирішив не гаяти часу і поїхав за машиною. «Аерофлот» – хороша сумка. Я вас не розумію. Не розумієш. Ти користуєшся сірниками «Аерофлот»? Іноді. Тоді тобі доведеться проїхати зі мною. Що сталося? Дідусь помер. Прийміть мої співчуття. Ходімо. Що? Куди ви його тягнете? Юлочка, я не знаю, це якесь непорозуміння. Михайло Дмитрович. Мені потрібно поговорити з вашим хлопцем. Давай. Кирило Черняк, 27 років. Колишній студент Матвія Лукача Богомолова. Після смерті другої дружини селекціонера він став його помічником. Відповідав за кореспонденцію, розміщував наукові статті у періодиці, супроводжував на наукових конференціях та симпозіумах, що проходили у різних куточках СРСР та країнах соцтабору. Вони завжди вирушали у відрядження повітряним транспортом. Ти впізнаєш ці сірники? Їх отримує майже кожен пасажир «Аерофлоту». Я їх подарував багатьом людям. Які стосунки у вас із Юлею? Двічі сходили в кіно. Але яке відношення це має до справи, а? Слідчий поцікавилась, де Кирило був на момент убивства. Ви що, думаєте, що це я убив Сергія? Відповідайте. На що той відповів, що разом з головним редактором наукового видавництва «Ботанічний вісник» редагував статтю Богомолова. Ми сиділи там усю ніч. Як звати редактора? Борис Орєхов, послухайте. Матвій Лукич помер, я маю займатися його похованням. Більше нема кому це робити? Так, уявіть собі. Він залишив мені спадок і дав доручення. Вам є що успадковувати? Так, державну премію, яку він майже не витрачав. Величезна сума. Учений селекціонер жив скромно, але в нього було багато наукових робіт. До того ж Богомолов отримував винагороди за публікації. І в нього тільки двоє спадкоємців – Юля і Сергій. Так. А вони знали про це? Ви їм говорили? Ні, тільки Юля. Я їй розповів. Коли? Днів 10 тому. Отже, ще до вбивства Сергія. А Юлі ви дарували сірники? Так, дарував. Добре. Підпишіть. І нікуди не їздить. Ясно? Добре.
До побачення. Ну що, Міша, їдемо до неї? Чай будете? Ні, дякую. Я зараз. Юлечка, пробач, у тебе горе, я котлети накрутила, а сіль купить забула. Зараз тут рід принесу. Котлети накрутила. Що? Нічого. Вибачте, сусідка сіль просить, можна? Будь ласка. Дякую. У шухляді столу лежали запчастини від м'ясорубки, ніж, рукоятка, решітка. М'ясорубка. Тупий металевий предмет. Юля, а покажіть нам вашу м'ясорубку. М'ясорубку? А у мене немає її. Як це немає? А це що? А як же ви брату котлети накрутили? Сережа! Стійте тут! Сережа. Вам туди не можна! Це місце злочину! Сережа, братику мій, я ж тобі котлетки накрутила! Міша! Сережа! Сережа! Немає у мене ніякої м'ясорубки. Вона зламалася, я її викинула. Юля, ми вас затримуємо. За що? Ми знаємо, що ви з братом повинні були отримати спадок від діда. У вас є мотив для вбивства Сергія. Я нікого не вбивала. Ніякої м'ясорубки у мене немає. Хочете? Обшукайте тут. Ми обшукаємо. А ви збирайтеся. Увечері сищики закінчили обшук квартири Юлії Богомолової. Але корпусу м'ясорубки там не було. Міша. А ти пам'ятаєш, Руслан говорив нам про великого собаку? Ну так. Там гілки затріщали, і він злякався. А якщо то був не собака? Нехай Руслан завтра покаже нам це місце. Добре. Пасічний привів Руслана до місця злочину. Хлопець показав приблизне місце, де, на його думку, ховався собака. Синочок, ну може ти місце переплутав? Та начебто ні. Я не знаю. Та ладно, Міша, збирайтеся. Стоп! Здається, щось є. Ну, давай. Деталі м'ясорубки, що лежали у шухляді кухонного столу Юлі, і корпус, знайдений сищиками, були складовими частинами одного механічного приладу. Але цього було недостатньо. У ті часи в усіх господарок були майже однакові м'ясорубки. Криміналіст Півакова знайшла на корпусі сліди крові вбитого Сергія Богомолова, а також волосину, що належала його сестрі Юлії. На внутрішній поверхні м'ясорубки знайшли також її відбиток пальця. Слідчий Сотникова отримала санкцію на обшук квартири Богомолових, і це дало результат. Сліди крові на старій куртці Юлії належали вбитому. Сережа був моїм чемоданом без ручки. Коли я дізналася про спадщину, я побоялася ділитися з ним грошима. Я вважала, що він їх, як то кажуть, швидко спустить. Потім сяде мені на шию. Як завжди. Ви не могли цього знати. Може, Сергій став би відповідальним, якби отримав ці гроші. Тільки не він. Коли ви вирішили його вбити? Коли дізналася про гроші. Інцидент, що стався між її братом і Русланом, коли він ударив Сергія молотком, зумовив подальший вчинок Юлії. Ось воно. Таке буває тільки раз. Ніхто мене не буде підозрювати. А чого ж ви не взяли молоток? Взяла перше, що під руку попало. О, Юль, ти що тут? Я тобі котлет принесла. Ага. Ну зараз, хвилинку, я закінчу і повечерю. Ага.
Я взяла лопату, вимкнула світло і закопала м'ясорубку. І тут з'явився Руслан. Так. Я спочатку злякалася, а тоді думаю, це саме те, що мені треба. Тепер його звинуватять в вбивстві Сережі. Я розумію, вас завжди ставили приклад Сергію. Але мені чомусь здається, що йому б ніколи на думку не спало убити вас. Кавун можна з'їсти, розрізавши його на скибочки. А ви хотіли його з'їсти цілим. Юлію Богомолову засудили до 10 років позбавлення волі. Оскільки злочин був пов'язаний із корисливою метою зі спадщиною, Юлія втратила право на успадкування. Усе майно її діда перейшло державі, бо в покійного Матвія Богомолова інших спадкоємців не було. В колонії у Юлі на фоні безсоння виникла психічна хвороба. Дівчині щоночі снився брат, який пропонував їй покататися на мотоциклі. Через півтора року Юлія Богомолова померла від нервового виснаження.